Старі порепані лавки, зруйнована вбиральня та ніякого укриття від примх погоди. Так мешканці Новояворівська згадують про автостанцію, яка функціонувала у місті понад 30 років. Раніше тут не можна було заховатися, розумієте, не було прикриття над головою, щоб заховатися від дощу. Тут не було навіть де сісти, не було де. А зараз є все, відпочинок, все нормально. Крім лавочки, більше нічого зручного не було. Зараз ворота міста, саме так називають станцію місцеві, стали європейськими, облаштовані платформи для автобусів, місця очікування та всі зручності для пасажирів. Однак найбільше новій АЕС тішаться водії. Автостанція була занедбана, не було умов для водіїв, для пасажирів. Все було. Зараз зробили ремонт, нова бруківка, все гарно. На горі є друмпорція, кімната відпочинку. Всі умови для пасажирів, для водіїв є, де поїсти, віддихнути. Та окрім водіїв, під час реконструкції фахівці подумали і про людей з особливими потребами, розповідають працівники підприємства. Є каси, які з вулиці можуть обслуговувати пасажирів, а є із залу, але залу більше пристосовані третя-четверта каса для людей з обмеженими можливостями. Так само у нас є пандуси, що людина може спокійно заїхати і виїхати. Все пристосовано для таких людей. Загалом автостанцію зводили та облаштовували більше року. Все за кошти приватних підприємців та інвесторів. Певну частку на благоустрій виділили з місцевого бюджету. Автостанція була не в дуже хорошому стані. Автостанція була ще виглядала такого типу, як колись будувалися автостанції в Радянському Союзі. І вона потребувала масштабного ремонту. Я б навіть сказав, ми її не реконструйовували, це можна навіть назвати новозбудованою автостанцією. Бо були вкладені великі кошти для того, щоб ця автостанція виглядала такою, як гарно, як вона зараз є. Тенденції залучати приватних інвесторів та співпрацювати з ними на Львівщині не є новинкою, кажуть посадовці. Проте однією з сфер транспортних перевезень, яка кульгає в області, є саме автостанції та їх модернізація. До слова, за останні 2 роки в області відреконструювали лише 7 автостанцій, а ремонту, за словами спеціалістів, потребують десятки.